Один український військовий отримав поранення за минулу добу на Донбасі. Як повідомили в Міністерстві оборони України, бойові дії ведуться по всьому фронту. Найбільше обстрілів зафіксовано на Луганському напрямку, зокрема під Попасною. Неспокійно в Кримському там бойовики активно використовують міномети. Натомість, на Маріупольському напрямку кількість обстрілів різко знизилася. Утім, не обійшлося без провокацій у Мар'їнському районі та на приморських рубежах. П'ять разів проросійські найманці відкривали вогонь по українським позиціям на Донецькому напрямку. Донецький напрямок. Основні бойові дії ведуться в районі Авдіївської промзони. Перестрілки між силами антитерористичної операції і окупантами вчора з перервами тривали понад чотири години. Противник також активно застосовує міномети. Зокрема, 39 мінометних снарядів вчора ворог випустив по наших позиціях. Українське мовлення повертається на тимчасово окуповану територію Донбасу. На початку наступного тижня запрацює нова телевежа на горі Карачун. За словами заступника міністра у справах окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгія Туки. Сигнал охопить територію до Донецька. Він також зазначив, що вже розпочали будівництво такої ж вежі на Луганщині. Це дозволить транслювати українське мовлення і в Луганськ. Стару вежу на горі Карачун. Бойовики знищили в липні 2014. ストーローコ。 Державну програму розвитку збройних сил України до 2020 року відправили на розгляд кабінету міністрів. Про це заявив начальник генерального штабу Віктор Муженко. За його словами, основні зусилля підготованого проекту направлені на досягнення стандартів НАТО. Серед завдань створення ефективної системи управління збройними силами, поліпшення оборонного планування, набуття армією необхідного потенціалу. Також начальник генштабу наголосив на необхідності створення єдиної системи логістики та поліпшення медичної забезпечення ще один важливий напрямок перехід армії на професійну основу. Україна посилить підтримку українського кіно. Президент Петро Порошенко з представниками вітчизняної кіноіндустрії обговорив вдосконалення законопроекту про держпідтримку кіно в Україні, прийнятий Верховною Радою України у вересні. Глава держави нагадав, повернув його до парламенту з власними пропозиціями, скориставшись правом вето. Також у ході зустрічі сторони домовились у найкоротший термін підготувати текст нового проекту закону. За словами Порошенка, надважливо, щоб сучасне національне кіно сприяло розвитку української мови. Виховувало патріотизм, розповідаючи про подвиги українських героїв, які нині захищають Україну, переконувати мене те, що в тому, що кіно потребує державної підтримки, аж ніяк не потрібно. Переконувати мене, що е, сьогодні ми маємо підтримати саме українське кіно для того, щоб на телеекранах і в кінотеатрах було якісне професійне кіно, яке б мав би доступ українських глядач. Я впевнений, що ми теж по один бік барікат. Православні християни сьогодні відзначають введення в Єрусалимський храм Пресвятої Богородиці. Це одне з 12 головних свят. Згідно з переказами, її батьки, праведні Іоаким і Анна, до старості були бездітними, але, отримавши звістку про народження дитини, вирішили присвятити її Богу. Пресвятій діві тоді виповнилося три роки. Свято символізує правильне виховання дітей і служіння творцеві. З давніх давен вірили саме у цей день у свої права остаточно вступає зима. Тому в народі кажуть, Жуть, третя причиста снігом вкриває. Головна ялинка країни. Прибула до столиці, везли її з Івано-Франківська, понад 15 годин. Висота святкового дерева 26 метрів. Вага 8 тонн. Новорічна красуня не молода, їй понад 80 років. Це ялиця біла, найпоширеніша в Карпатах порода. Хвоя цього дерева не осипається. Місяць вона відрізняється красою та тендітністю. Тепер головну ялинку прикрасять дизайнерськими іграшками та трикілометровою гірляндою. У день святого Миколая вона засяє вогнями та тішитиме людей. Усі новорічні свята.